Там придет просто во двор вот такое вот снарядище. Вот такой. В этот момент очень страшно. Страшно не тому, що стріляють, а тому, що кожен раз, коли виходжу з підвалу за водою, може не повернутися. І мій син залишиться один. Я спугалася, біжав за папою. Я просто не мог смотреть, куди біжати. Історії війни наших людей. Життя Миколи можна поділити на дві частини. Це до народження дитини і після народження дитини. Почався обстріл. Їх поруч поховали на одному кладовищі. Будемо жити і пам'ятати. Я впала на землю, цілувала свою землю, рідну хату. Автомати знають. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. О 19:00 на НТН.